У липні 1895 року Іван Франко приїхав на гостини у село Цигани Борщівського району. Запросив його до себе священик Омелян Глібовицький, рідний брат матері Богдана Лепкого. У цей час каменяр номінувався у професори Львівського університету. Спогади, факти життя Івана Франка, люди, які спілкувалися з ним – усе це ввібрало у себе книга Петра Довгошиї «Увійти в таємниці духу». Автор вперше дослідив перебування каменяра на Борщівщині. Петро Довгошия наводить багато спогадів сучасників тих подій. Зокрема, автор дійшов висновку, що Франко на момент приїзду у село Цигани не був атеїстом, бо допомагав священнику Омеляну Глібовицькому відправляти богослужіння у храмі. Є про це спогади Дар'ї Глібовицької, рідної сестри священника. Каже, що одного разу я йду по вулиці, і мене здибає Франкова. І каже, чуєте, як мій співає? А вона каже, я чую, що нас голос свого брата священника пізнає. І яка знала? Тут якийсь інший голос. А Франкова з таким, знаєте, таким виглядом задоволеним. А це мій співає. Значить, Франко в церкві співав, значить, він знав. Псалтир, очевидно, знав і знав інші церковні такі співи, що він собі міг це вільно разом з священником проводити службу Божу. Чимало людей з Борщівщини, з якими дружив, спілкувався Іван Франко, мали вплив на його долю. Іван Верхрацький, родом із села Більше Золоте, навчав української словесності Івана Франка у гімназії. Клементина Попович-Боярська, яка стала ученицею каменяра. Іван Франко навчав її писати вірші, а в своїх листах казав, що причислює Клементину Попович до людей, які близько стоять біля його серця. Моя мама приходила до неї, ми жили по сусідству, і вона приносила їй молока і довго розмовляла з нею. Ну, там такі вони вели бесіди, я її не знаю як, що вона відкрила її душу і сказала, що вона знала Івана Франка, бо мама моя була начитана на той час, вона була членом просвіти, знала на пам'ять Кобзар. Всі спогади та факти Петро Довгошия по краплі збирав у своє науково-публіцистичне дослідження. Автор переконує, час, коли Франко приїхав на Борщівщину, був не випадковий. Тоді в Волоїдолі зібралось багато відданих своїй справі людей. Іван Верхрацький, Клементина Попович, Михайло Дорундяк, отець Омелян Глібовицький, Єронім Калитовський, Роман Яросевич. І це ще не весь перелік людей, які доклалися до духовного розвитку українців. І щоб читачі зрозуміли, що як цей дух їхній, Франка і тих людей, які його оточували, виражав дух цілої епохи. Це був справді дуже цікавий час, коли українство піднімалося, коли на теренах Борщівщини, яка була взагалі ще не дуже, так би мовити, просвічена, дуже трохи, так би, далека від української національної ідеї, працювали люди, які справою свого життя зробили відродження національно-українського духу.